Доктор Странж, всі жінки-відьми, надприродне. Вій, Гоголя і звичайні побутові забобони. Що їх об'єднує? Сьогодні ми поговоримо про коло. Про те, з чого, власне кажучи, все вийшло. А також ми поговоримо, чому коло має бути обов'язково заповненим. І хоч мій цикл роликів буде називатися практичною магією, однак насправді я хочу пояснити першовитоки оцих всіх побутових страшилок і всього того, що нас лякають в фільмах. Ми починаємо. Почну я свою розповідь безпосередньо з кола, з сакральності кола. Тому що будь-який магічний ритуал, зараз я зовсім не закликаю тим займатися, просто треба мати це на увазі, він починається з побудови кола. Однак, якщо ви придивитеся до дому, то він насправді зараз, певна річ, не так сильно. Однак перші будинки, навіть якщо вони не були колом, вони все одно повторювали оцей весь магічний ритуал. Справа в тому, що вся оця магія, вона має насправді досить таки примітивну основу. В коло збиралися первісні люди. І вони не просто так збиралися в коло, вони збиралися навколо вогнища. Просто погріться. Просто тому, що біля вогнища було банально безпечніше. Просто тому, що вони коли разом стали в коло, то певна річ вже не так страшно. Вже оті всі страшні звірі, вже вони не такі страшні. Ну, тобто певна річ, вони боялися таких диких звірів. Однак і звір не підійде, коли бачить вогонь. Тобто звіру самому страшно, коли він те все бачить. І надалі... Навіть якщо суспільство ставало на порядок вище, воно все одно притримувалося оцієї сакральної магічності кола. Деякі племена і досі ставлять свої будинки колом. Хтось будує круглі будинки. І навіть якщо будинок прямокутний, в центрі там буде обов'язково коло і в колі обов'язково буде вогнище. І ця вся магія, вона, рахуйте, стосується навіть вже розвинених культур. Ну, наприклад, вікінги з їх прямокутними домами, там, де було коло вогнища. Воно було досить таке потужне, тому що в одному домі жило декілька людей. Можна взяти африканські племена, можна взяти племена Південної Америки, одні з моїх улюбленців, тому що так, як вони ставлять свої будинки, так, як вони розмальовуються, це просто, я не знаю, певна річ, їх варто захищати всіма способами. Тому що, дивлячись на них, можна просто вибудувати всю теорію по наших предкам. І тоді Аркаїм, оцей дивний Аркаїм, він мені так подобається. Поселення бронзового віку. Що там незрозуміло, я не розумію. Однак історія з Аркаїмом досить таки показова, тому що одні причисляють Аркаїм до чогось містичного. От просто послухайте цей матеріал, ну це ж просто шедевр. Есть еще одна гипотеза о назначении и круговой форме города. Версия только одна. У меня. Это модель Вселенной. Это нам сегодня достаточно квартиры. Да? А древнему человеку надо было свой дом, свое жилище. Нужно было поместить в космос. И надо было построить вот тот мир, который в космосе, его надо было построить на Земле. І подивіться після цього на те, як будують свої будинки племена деякі, не всі, в Південній Америці. Це ж просто класика.
Просто одні живуть в кам'яному віці, а інші вже розвинена культура доби бронзи. Знову ж таки, назвати це містом я б не стала. Ну, тобто, ну, звичайне поселення, ну так воно дещо еволюціонувало. Ну, загалом-то люди жили тисячі років на одній і тій самій землі, і вони просто слідували своїй культурі. От як предки одного разу поставили будинки колом, отак вони стали. До речі, будинки, поставлені колом, не були єдиним можливим варіантом. Взагалі, те, як будували будинки в давнину, воно досить таке цікаве. Деякі племена жили на деревах, деякі племена досі живуть на деревах. Можете з'їздити в Папуа, Нову Гвінею, подивитися, як живуть люди там. І будинки на деревах для наших предків також не були виключенням. Ну, тому що це просто зручно. Це просто спосіб виживання. Зараз все ж таки наш головний герой – це коло. Як таке? І людина в колі обов'язково. Тому що коло – це перш за все плем'я, це перш за все люди. Тобто саме по собі коло, намальоване, розмальоване, воно насправді не має такої сили, як людина, яка ним керує. І в давнину людиною, яка керувала колом, був певна річ шаман. Він заповнював коло, він надавав йому сенсу. І хоч зараз ставлення до шаманів дещо таке приземлене, тобто люди люблять казати, що ой, там шамани, подумаєш. Ці всі танці з бубном знайшли чим здивувати. Однак ви не забувайте, що ми живемо наразі в первісному віці. І шаман насправді має значення. Проте, наскільки велику роль грав шаман, можемо побачити по нашим забобонним сучасникам. Ну, тобто, вони зроблять все, аби лишень перекласти відповідальність свою на когось іншого. Ну, тобто, кожен, хто сильніший від суспільства, однозначно шаман. Ну, якщо він не вождь, то значить шаман. Тим більше, що шамани в ті часи, вони взагалі були, ну, можна так сказати, вони були і лікарями, вони були і поводирями. Таким вони тільки не були, якщо вони не були вождем. Хоча також можна подивитися по більш раннім культурам, що то насправді теж далеко не факт. Шаман мав дуже велике значення. Ось уявіть, у нас є мисливці-збирачі. Звичайне плем'я, яких веде вождь, який, певна річ, знає, як полювати, він знає ці землі. Але він сам по собі відповідає на питання, що плем'я робить в цей момент. Тобто, плем'я полює, плем'я стало на зимовку, плем'я, не знаю, навіть іде на війну з сусіднім племенем, ось відповідає за практику. От племені сьогодні, на завтра потрібно те, і те, і все. Він повів плем'я, наприклад, плем'я там виграло або здобуло здобич, ну такі справи. Він розподілив це все поміж людьми і все. Його роль на цьому закінчилася. Шаман потрібен був бути доступним 24/7. Тому що мало хто там заболів, люди побачили якийсь дивний знак, ну, наприклад, затемнення сонця, або елементарно круг пролетів повз плем'я. Ну, страшний знак, такий страшний чорний птах. А що б це значило? А розкажи шаман. І шаман мусив те трактувати. Наскільки він вдало трактував, це все безпосередньо йшло від вміння шамана. Шаман поглинав людські страхи. Він їм пояснював, що не треба боятися, що, наприклад, це хороший знак, а це поганий знак. І щоб ми уникли поганого страху, ми там мусимо зробити те і те. Він відповідає на питання «як?». І що ми робимо, як це продукує вождь?
Шуман відповідає на питання, як ми це робимо. І оці всі дивні ритуали – це все питання «як». Там, наприклад, містично, футуристично, там, не знаю, яскраво, з сенсами, з різними святами. Тобто питання, як може бути трактовано по-різному, все дуже сильно залежить від шамана. І все дуже сильно прив'язано на особі шамана. Певна річ, були серед них і шарлатани, однак чим далі ми зайдемо в віки, тим насправді вірогідність шарлатанства дуже-дуже низька. Тому що, ну, як правило, в найдавніші часи шаманом була жінка. Просто тому що жінка, вона все ж таки відповідає за побут, вона сама по собі відповідальна за питання «як». Вождем, певна річ, був чоловік плюс-мінус. Ну, тому що чоловік може взяти інших чоловіків, сказати «хороші ви люди, підемо заб'ємо мамонта». А чоловіки скажуть, а ми не хочемо, мамонт великий, ми маленький. А вождем скаже, я тебе не питаю. Просто-напросто. Ну, власне кажучи, десь так і функціонувало плем'я. Коктейли! Чего он говорит? Китепею, фахею, акиму. Эй, чего он сказал-то? Отец решает, чтобы убить тебя. А твой отец? Рад знакомству, сэр! А это мать. Она цахик. Вона розказувати, що хоче Ейва. Какая Ейва? Але це знову ж таки, це ідеальна картинка того часу. Але ж ви не думаєте, що все було прямо так ідеально? Ну, тобто, якщо було все так ідеально, не було б стільки забобонів для початку. Для початку звернімося до особи шамана як такого. Якості могли бути в ньому присутні, як ви думаєте? Ну, от просто згадайте оці всі забобони. От. Що там таке може бути? Я вам зараз підскажу. Шаман розуміє мову звірів. Шаман говорить з духами. Шаман часто бубнить. Незрозуміло що. Далі. Шаман танцює. Ну, крім того, що в нього робота, він взагалі такий просторовий, він, не знаю, він рухається, він звивається, тому що в нього вселився дух, і оцей дух, він говорить до племені, він говорить племені, що їм робити на дуже довгу перспективу. По цим всім якостям пізніше відчислятимуть відьо. Оце хвостики будуть в них шукати. Ну, тобто в деяких країнах середньовіччя на повному серйозі при інквізитору була людина, яка обшукувала жінок на наявність хвоста. На повному серйозі. Хоча для давніх племен це було дуже важливою якістю з тим, що от шаман міг підійти до звіра і сказати, ну все, заспокойся, заспокойся. Ну і що, що ти, тигр, заспокойся. Моя ти кішечка, шаблезуба. Хороша така кішечка, ти ж нікого не тронеш. І якщо ви думаєте, що там, ой, це не може бути, я ж такий атеїст, мене ж вчила партія, вона ж не могла мене фігні вчити. Насправді, наскільки я помічаю, оце віяння атеїзму, воно зробило суспільство більш вразливим. Якщо ви думаєте, що атеїзм приніс знання, ні, він не приніс знання. Він насправді ще більше поглибив прірву поміж раціональним та ірраціональним. Ну, тобто, от люди, які мали по декілька освіт, слухали Кашпіровського, наприклад. От про що це може свідчити? Про дуже низьку емоційну компетенцію, ну, як мінімум.
І це досі сказується, тому що я досить таки часто чую від розумних людей, там, нібито розумних, що от, а раптом в тебе зглаз, а раптом там ще щось. Ну, слухайте, зрочити, так би мовити, діло не складне, насправді. Особливо, якщо людина сама готова в те повірити. Ну, тобто, все у нас ось тут. Мені жаль розрушати твій мир, но пора тобі знати правду. Не надо. Все залежить від точки зрення. І щоб ви не думали, що особа сильного шамана – це, так би мовити, дуже глибока теорія. Я вас зараз розчарую, тому що навіть в сучасності у нас є вуду. Оця страшна релігія, яка лякає навіть прогресивних американців, які досить таки часто посилаються на релігію вуду. Ну, тобто я розумію, чому з одного боку, тому що вуду, ну, насправді це культ предків в суміші з поклоніннями духам. Насправді для первісних культур взагалі нічого нового там немає. Ну от зовсім там нічого немає. Ну подумаєш, люблять вони ходити на кладовище. Ну подумаєш, там люблять вони всякі різні черепки. Подумаєш, там люблять вони оці всі пара птахів там і так далі. Чорні оці свічки. Взагалі нічого нового для тих культур. Однак для нас, сучасник, це взагалі, ти що? І насправді оцей страх, він має свій ґрунт. Ну, тобто люди не просто так бояться. Насправді в тих краях є два види магів. Чорні і білі. І певна річ, всі бояться чорних. Тому що чорні шамани мають там свій особливий культ. Там вони живуть дуже відокремленим суспільством. Вони досить таки часто забирають людей в рабство. Питання в тому, як вони їх забирають в рабство. Вони імітують смерть. Вони настільки знають ці всі місцеві трави, що вони можуть просто взяти, вколоти там щось тихенько людині. Людина нібито помирає. Рахуючи те, що це Африка, що це джунглі, що взагалі досить таки небезпечна територія, якісної медицини для початку там немає. А ті, хто є, навіть якщо вони професійні лікарі, вони навряд чи зможуть отак от на слух зрозуміти, що людина насправді жива, а не мертва. Ну просто, щоб були випадки. І людину ховають. На повному серйозі, все досить таки печально. А потім приходять ці чорні шамани на могилку, тихенько, десь вночі, і викопують людину. Людини повна амнезія, людина стає рабом. Ну, такий спосіб наживи. І певна річ, цих шаманів дуже бояться. Це якраз про те, наскільки важливим може бути шаман. І це рахуйте. Люди просто знаються на травах. Вони просто дуже сильно знають місцеву флору. І все. А уявіть, якщо б людина була просто талановитою, зналася на травах, могла напустити оцю всю містичну історію, що б тоді було? Ну, тобто, досить таки багато цих всіх шаманських культів просто щезли. Все, що ми можемо про них сказати, це те, що вони були. І, наприклад, Алтайська діва тому досить таки хороший приклад. У неї є татуювання невідомого звіра, такого містичного бестіарія. І саме це відрізняло шамана від нешамана, наскільки я знаю. Тому що мисливці, вони робили татуювання. Але вони мали право нанести на тіло лише те, що є в природі. Ототожнити себе там, наприклад. З вовком, з ведмедем, там, я не знаю, з рисю, з коброю, якщо хочеш. Ну, тобто, візьми собі малий тотем, який захочеш.
але він не мав права нанести собі на тіло істоту, якої немає. Якої просто він не бачив. Тому що звідси викликало питання, звідки ти така хороша людина, це знаєш. Це племінна структура. Там не можна було так взяти і сказати, а я от нанесу собі всяку різну фігню, тому що хочу. Ну, як в нас ще в сучасній історії це відбувається, коли люди ліплять собі на тіло все підряд. Насправді племена б вас би не зрозуміло, любителі татуювань. Тому що татуювання для тогочасного суспільства це досить таки серйозно. І чим більше оцих всіх різних татуювань на тілі шамана, тим грізнішим він являвся насправді. Тому з тілом шамана, навіть похованого, я б жартувати б не радила. Шаман для племені табуйована особа. Він сам недоторканний, його речі недоторканні. А його ці всі містичні засоби, вони тим більше недоторканні. Ну, тобто, якщо ти трониш шамана або його речі, то вважай, що ти там проклятий до 10-го коліна. Можете просто з'їздити в Африку, там досить такі цікаві всякі забобони. І рахуйте те, що ну, насправді це не просто так забобони. Насправді траплялися сильні шамани. Я знаю випадок в Африці, коли хтось там образив шаману. Ну, захотілося йому так. Ну, він вирішив, що образити стару жінку, це взагалі, що вона там зробить. А нічого вона тобі не зробить. Вона просто взяла і поставила людину в коло. Обвела отак буквально палицею по землі. І людина померла. Просто тому, що в Африці дощі йдуть рідко. Переступити через коло, намальоване шаманкою на землі буквально палицею, людина не змогла. Їй заважали забобони. І інші люди переступити через це коло також не могли, тому що це зробила шаманка. Спробували б вони заперечити те, що зробила шаманка. І ніхто не став перечити волі шаманки, і людина померла. Банально. Тому, знову ж таки, недооцінювати волю шамана я б не радила. Так, це все дуже індивідуально. Ну, тобто, ви не думаєте, що шаман там прям такий страшний-страшний. Ні, насправді бували випадки, коли вождь вирішив, що а шаман тут зайвий. І вожді дуже часто ставали так вирішувати, чим більше ми крокуємо до сучасного світу. Тобто вже буквально в часи кочовиків багато племен подумало, що щось ти шаман там чудиш. Ой же ж ти чудиш. І оці всі танці з бубном, ну, тобто вони набували сенсу, коли люди бачили, що от, ну, людина не дотягує, так би мовити, що його поставили шаманом, а він просто шарлатан і все. Тоді вождь міг застосувати адміністративний ресурс. Ну, людей. Звичайних людей. Весь адміністративний ресурс для нього – це люди. Він просто сказав, люди, оцей шаман, оце він якийсь нехороший шаман. І те, що ми бачимо по нашим розкопкам, це те, що уже в часи скіфів, сарматів, досить таки часто ми спостерігаємо, що одна і та сама людина мала декілька атрибутів. Ми дуже часто бачимо поховання вождя, яке в квадратній могилі. Однак вони там, окрім оцієї всієї збруї, коней, можуть мати і шаманські атрибути. Це говорить про те, що, скоріше за все, в цьому племені шаман був, ну, такий собі, насправді. Його поставили шаманом, а він в тому зовсім не розумівся. І тому цінності він не являв, і вождь вирішив, а чому то я не шаман. Ну, зручно. Юридична і духовна влада вся у тебе. Плем'я невелике, так що все гаразд. Однак бували випадки, коли шамани брали на себе адміністративну владу.
Хороший приклад – це скіфське поховання, в якому знайшли золоту пектораль. Там поховання було видовжене. Це говорило про те, що там був похований шаман. Однак оця пектораль – це перш за все ознака влади, як такої. Це більше вождівський атрибут, ніж шаманський. Але очевидно, що людина була породу шаману, і їй належала оця видовжена могила, яка імітувала веретено, однак ми про це пізніше поговоримо. І людину було поховано і як шамана, перш за все, і як вождя вже не, в другорядному випадку. З шаманами, знову ж таки, жартувати я б не радила, ні з живими, ні з мертвими. Не тільки тому, що це там забобони і так далі. Насправді для шамана дуже важливі дві речі. Це земля під ногами і небо над головою. Все. Вони, так би мовити, як стражі землі. Багато народів говорять про шаманів, як про стражів землі. І вони мають надзвичайну силу, знову ж таки, якщо вони хороші шамани. Тому що про шарлатанів ми наразі не говоримо. І я вважаю, що слухаючи те, що говорить народ, ну, наприклад, алтайці, які говорили про свою принцесу, що її треба повернути на своє місце, ось це банальна дань поваги тому народу. І тому дуже важливо шанувати тих шаманів, яких ми зараз бачимо. Ну, тобто так, до їхньої магії можна ставитися по-різному. Однак не забувайте про те, що вони перш за все носії культури. Це вони вигадали ці всі обряди. Це вони є головними діячами в оцих всіх різних культових спорудах або культових обрядах. Або ці обряди запалювання вогнища, знову ж таки, навколо якого збирається народ, який в свою чергу імітує коло, і в яких шаман танцює. Тобто все загалом так завжди. Однак це пам'ять наших предків. Це те, чим вони цінні. Культурна пам'ять. Це те, що визначає народ, це те, що веде народ. І так, шаман може бути своєрідним ідеологом. Тобто не варто думати, що шаман – це тільки лікар, або він тільки окультист. Він може бути ідеологом, він може вести плем'я. Шаман бачить, що вождь слабкий, що він насправді занадто зациклений на голові, що він не веде народ серцем, то шаман може бути справжнім ідеологом свого племені. І так, я хочу згадати добрим словом. Батько наш бандера, Україна мати, ми за Україну піде воювати. Батько наш бандера, Україна мати, ми за Україну піде воювати. Тому що в сучасних умовах лише ідеологія певна може вести за собою народ. Тобто це нова інтерпретація старої пісні насправді. Тому що, знову ж таки, шаман відповідає на питання «як?». Як ми з вами проживемо це життя в сучасних умовах так чи інакше. На цьому в мене все. Сподіваюсь, було цікаво. Шануйте тих, хто відрізняється від нас всіх, тому що ці люди були дуже цінні в давнину. Бувайте!